Станом на сьогодні у області не функціонує 25 загальноосвітніх навчальних закладів. Це у нас Нетішин не функціонує уже з 8 грудня і продовжено до теперішнього часу, призупинено навчальний процес. Не функціонують школи міста Старокостянтинова, частково не функціонують школи у Красилівському районі, це сьогодні дві, завтра продовжуємо на ще 4 школи. Призупинено також навчальний процес у навчальних закладах Полонської міської об'єднаної територіальної громади, 15 закладів. Тому в загальному не функціонує 25 шкіл на сьогодні. Завтра вже прийнято рішення, є розпорядження органів місцевого самоврядування про призупинення навчального процесу ще у 46 школах.